поваги один до одного. Поваги, взаєморозуміння. Щоб не казали, хто ось того, де маски без маски. Поважати один одного. Бо ми ж українці, ми того варті. Українці, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб 22-й рік приніс достаток у вашій сім'ї. Всього найкращого. Щоб був мир. От, і спокій на цій землі. Як раніше говорили, світлого будущого. Ми завжди бачимо надію. І скільки я не живу, все надіюсь. Здоров'я, здоров'я, що раз здоров'я. Саме головне. А остальне приложиться. Для людей покращення, щоб якесь легше люди жили, а не тяжче. То стосі важко люди живуть. Хіба це легко, це не легко, все дороге. Все дорожче, пенсії підняли на 80 гривень, а ціни ще раз тільки. Ну, це теж таке бачив. Здоров'я – это самое главное. Мне кажется, не будет здоровья, не будет ничего. И чтобы, наконец, эта корона, которая посетила мир, чтобы, наконец, упала. Ну, звичайно, миру. У мене чоловік військовий, звісно, хочеться миру, щоб не було коронавірусу того, щоб люди були добріші. Декому потрібно бути добрішим. Миру і спокою, миру, і здоров'я. І щоб теж і думали про нас, депутати. Бо важко, з пенсіонером дуже важко жити. Кінець тим маскам і трошки, щоб подумали не за себе, а за людей. Гарного настрою, впевненості в завтрашньому дні. Хочу побажати всім лучанам, хай їх нічого не бентежить і всі були щасливі і поважали себе і один одного. Цінувати те, що маємо, це по-перше. І дякувати за те, що ми маємо. Дійсно, ми ще не так погано живемо, як всі кажуть і жаліються. Щоб українці були господарем себе вдома, відчували себе зрілою нацією.